have a problem. Турборак на громадському радіо. Арсен Аваков, я думаю, що це одна з перших людей наряду з Петром Порошенко і Юрою Луценко, які під час розслідування цієї справи поводили себе, м'яко кажучи, дуже дивно. Як саме? Наприклад, жодного слова не було сказано після того, як на Катю напали. Єдине, що він сказав тоді, це те, що нібито знайшовся один з підозрюваних, Новіков, який пізніше вони визнали, фейковий, що він фейковий. Окрім того, навіть в день смерті Каті він жодного слова не сказав. Це ж не міністр інфраструктури, це не міністр здоров'я, не міністр там транспорту, це міністр внутрішніх справ України. Це внутрішні справи України. Тобто він першим мав би сказати: вибачте, я йду в відставку. Ні, добре, я звільняю тих, хто працює в Херсоні. Або ми розслідуємо повністю все, що там сталося. Хоч щось там би скажи. А знаєте, таке поводження його, ну він сприймає свою посаду як щось його особисте. Вибачте, це не особисте. Турборанок на громадському радіо.